За повідомленням Генштабу Збройних сил України, за добу відбулось 33 бойових зіткнення. І тим не менше пішли на це. Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському, завдаючи окупаційним військам великих втрат живій силі та техніці, а також виснажують ворога уздовж цієї лінії фронту. Крім того, ЗСУ, а саме частини морської піхоти, надалі утримують позиції на лівобережжі Дніпра та продовжують завдавати вогневого ураження ворогу, який намагається контратакувати. У Генштабі також повідомляють, що загарбники продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово окупованих територій Луганської області. Російські холуї із так званого окупаційного уряду повідомили, що отримати компенсацію для придбання вугілля та дров на опалювальний період можуть лише ті громадяни України, які погодились отримати російський паспорт. З 2014 в Україні війна, ми говоримо сьогодні про День гідності та свободи. Я от з вами з цього хотів би почати. По факту два паралельних процеси. Тому що коли ми кажемо, Майдан триває, це відображається в стійкості, знаєте, тих українців, які перш за все на передовій. І от для них ця боротьба, от ми з Леонідом також зараз з Ємцем в студії говоримо, продовжується, але, на жаль, вже так, в такому масштабному ключі, бо ця агресія, не спровокована Російською Федерацією, вона продовжується, триває. І для багатьох активістів, які тоді брали участь в всім відомих подіях, зараз ця боротьба, знову ж таки, на передовій. Якою вона є для вас, ця боротьба? І протягом цих 10 років, от як для людини військової, але також для українця, громадянина цієї країни, яка сьогодні відзначає цей день, День гідності і свободи. Ну, якщо, направду, говорити дуже відверто мою персональну особисту громадянську позицію, то я вважаю, що ми воюємо з ними не з 14-го року, а з 1223-го, коли уперше азійська монгольська система заатакувала нас, європейців, бо ми є європейцями. Бо московити – ніщо інше, як продовження татаро-монгольської орди. І не інакше, густо заквашені на угрофінських племенах. Ну, і отримали вони від нас у спадок наших князів-ізгоїв, і по великому рахунку ми їм побудували цю імперію. У такому контексті я дивлюся на ці всі події. А якщо знову ж таки звужувати історичний контекст до того, що сталося у 2014 році, то українська нація уперше по-справжньому отримала великий історичний шанс насправді назавжди відірватися із цього огидного азійського лона і повернутися назад у коло цивілізованих європейських народів. Оце мій власний погляд на все те, що відбувається. І вкрай важливо нам усім, кожному українцю, скористатися цим неймовірним історичним шансом, бо, як на мій погляд, з часів Святослава Хороброго нічого подібного у нас не було. Важливо не прогавити, щоб ті колосальні жертви і теперішніх воїнів, і всіх попередників, особливо тих, хто полягли у Голодомор, не були даремні. А тепер про візити високих чинів та от і представників наших партнерів, союзників. Ллойд Остін вчора був очільник Пентагону, міністр оборони. Сьогодні пан Пісторіус, вже оголошено від Німеччини, зокрема, 1,3 мільярда та підтримки, новий пакет. 100 мільйонів отримали від Сполучених Штатів Америки. Ми маємо певні результати і заяви, які були вчора зроблені Ллойдом Остіном. Хоча одна з них звучала наступним чином. Поки що ще є можливості надсилати і Україні та чи інше, скажімо так, далекобійне озброєння. А сьогодні пан Пісторіус без Таурсів, звісно ж, ми поки що знову ж таки будемо обходитись, але 1,3 мільярди також непогано, хоча раніше Німеччина збільшена на 8 мільярдів. Оці всі візити, це в ключі того, що дійсно і пану Остіну перед Рамштайном в онлайні, і пану Пісторіусу треба зрозуміти ситуацію на полі бою, бо зустрічі з головнокомандувачем також відбувалися з міністром оборони. І безпосередньо з перших уст почути це все, що відбувається зараз. А от про Авдіївку ми будемо з вами в третьому питанні говорити, але поки питання стосовно підтримки України як такої. В тому числі і так цілком поділяю вашу думку, вона дуже слушна, але є, направду, ще один дуже серйозний і великий зріз. Ми трошки від нього відволіклися. Загальна тональність західних інформаційних медіа, причому дуже великих і наших у тому числі, почала давати градус збою у бік зради, що, мовляв, від нас усі втомилися, у нас уже нічого немає, нам нічого не дадуть. Дійсно, є фоновий режим проблеми у самому Конгресі стосовно голосування великого пакету для України, але я не маю ні найменшого сумніву,
рішенню, він в обов'язковому порядку буде проголосований. Питання лише, в яких обсягах і коли. І десь у цій частині психологічної підтримки і сигналізування усьому світу, що Україна сам на сам з противником не залишиться. І є оцей велетенський десант. Тож ми тверезо розуміємо, що він узгоджений між собою, узгоджений дуже правильно, дуже коректно, у дуже потрібний для нас час. І ще в такий символьний день, як сьогодні і вчора, напередодні нашого дійсно справжнього дня боротьби за свободу. Упевнений, що цивілізований світ набирає обертів згуртованості, але не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. І ті самі тауруси є проблемними, і, звичайно, пакет на 100 мільйонів найменший за останніх півроку. Але все ж таки ці процеси будуть тривати. Я впевнений, що ми зуміємо сукупно витримати оцю чергову азійську навалу. Очільник Київської адміністрації Адіївки був у нас сьогодні на включенні вранці. Я пам'ятаю і дивився це включення. В принципі, він окреслив ситуацію, що у ворога, у рашистів успіхів немає. Все, щоб не волала там та чи інша пропаганда, ну, маю на увазі рашистська. Я маю на увазі ті чи інші видання чи ресурси пропагандистські, знаєте, про прориви і тому подібне. Ви як її характеризуєте станом на дні сьогоднішні з точки зору того, що є в офіційному інформаційному полі? Ясно, що не все можемо розповідати. Ну, звичайно, так, але якщо уважно аналізувати активізацію найгарячішої фази, яка почалася 7 жовтня, саме на день народження Путіна, до речі, це дуже символьний момент. Якщо розуміти, що тоді була організована атака Хамас на Ізраїль, і саме такий був задум, щоб відволікти увагу від України, але приведу тільки одну буквально воєнну деталь. Вони там втратили практично повноцінну дивізію, особливо у перших 6 діб. Боїв. Це поза 15 тисяч людей убитими і пораненими. Так от, механізований полк, звичайний механізований полк, за їхніми оперативно-тактичними нормативами, має проривати батальйонні тактичні порядки. Це по ширині у межах до 3 кілометрів, по глибині 3-5 кілометрів. Це нормативи, прописані у воєнних статутах, так усе мало би будуватися. А просунулося на кількасот ціною цілої дивізії. Ну, то про що може бути мова? Але разом з тим не касуємо найголовнішого і найстрашнішого їхнього ресурсу – це людський. Самі вагнерівці стверджували, що Бахмут був взятий завдяки їм величезною ціною. Там загинуло поза 22 тисячі тільки цього приватного воєнного угруповання, не кажучи про регулярну армію. І такий специфічний менталітет нашого одвічного ворога, що за Путіна, за родину, за величі і ще чорт на за що вмирали, вмирають і будуть вмирати. Від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей офіційно декларують мобілізаційного ресурсу. Ну, а якщо треба, то і до ППШ, ППС дійдуть, яких поза 8 мільйонів виготовлено. Це зброя Другої світової війни. Всі бачили оці такі дерев'яні автомати із великими круглими барабанними магазинами. Мають цього ще добра багато, на жаль. На жаль, так.